в обов'язки капелана входить, щоб військовий залишився в зоні бойових дій, залишився собою, залишився людиною, зберіг свою цю ідентичність. Тому що насправді це є дуже важко. Я відчуваю, що це є моє покликання бути там, де люди кожного дня дивляться в очі смерті, де люди кожного дня просто не знають, чи вони вийдуть, чи не вийдуть з позицій. Військовий капелан має знаходитися серед військових, бути з ними. Навіть гасло військового капелана – бути поруч з людиною, якій важко. Військовий капелан не має переконувати людину повірити в Бога. Військовий капелан має бути готовий служити людині, язичнику, мусульманину, християнину і різних-різних деномінацій. Військовий капелан має допомогти людині залишитися здоровою на рівні духа, душі і тіла. Звичайно, без Бога це неможливо. Тільки з Божою допомогою можна людині в темноті, де немає нічого доброго, явити світло, казати життя, що є життя. Тому що насправді військовий капелан, навіть приходиться військовим капеланам людиною провести і вічність. Це також входить в обов'язки військового капелана. Військовий на передовій потребує найперше, щоб його вислухали. Тому що людина, яка пішла на війну, вона пішла туди одною, але вона вже ніколи такою не буде, як вона була раніше. Вона не буде кращою, вона не буде гіршою, вона просто буде іншою. І військовий потребує, в першу очі, щоб його вислухали. Багато є таких випадків, що люди до війни, вони в Бога не вірили. Але коли людина сидить в бліндажі і просто цей бліндаж прилітає і прилітає, людина починає шукати вихід. Людині потрібно в щось вірити. Дуже часто військові дають запитання, або навіть не запитання, як вони говорять про те, що як я можу бути Богом прийнятий, якщо я вбивця, якщо я порушив найбільшу заповідь «не вбивай». В таких випадках я військовим пояснюю, що як дослідити Святе Письмо, дослідити Біблію, то в заповіді «не вбивай» мається на увазі «не вбивай з метою наживи», «не вбивай з метою загарбницькою», «не вбивай з метою якоїсь жаги до того ж ненависті». Це мається на увазі. А коли людина захищає свій дім, захищає своїх рідних і близьких, це не називається «не вбити», це є захист. І дуже часто військовим в таких випадках я пояснюю, що справжній військовий, тримаючи зброю в руках, знищуючи ворога, він його не знищує з ненависті до нього, а він його знищує з любов'ю заради тих, хто знаходиться за спиною в нього. Дуже часто військові звертаються з тими запитаннями, що вони не потрібні комусь. Що вони приїжджають в відпустку, і вони бачать, що тут є інше життя, і що мирні люди, цивільні люди просто ховають свої очі, коли вони проходять в формі. В таких випадках я пояснюю людям, що цивільне населення, вони не ховають свої очі, тому що вони їх не приймають. Але вони ховають свої очі просто тому, що вони не знають, як проявити свою вдячність, що сказати, що можна буде, а що не можна, що доречно, а що недоречно. Що вони просто не знають, як себе поводити. Коли бачиш військового, навіть якщо поранено, навіть якщо на протезі, або просто в формі, можна просто подивитися, усміхнутися, можна покласти просто руку на серце і легенько зігнути голову. Можна просто підійти і подякувати, якщо це буде доречно. Але саме краще не ховати погляд, а подивитися на людину і усміхнутися, і навіть махнути головою. Військові у нас вітаються, бажаю здоров'я!